Війна змінює життя цілої країни та кожної людини окремо. Історія бійця з позивним «Марс» схожа на долю багатьох уродженців Донбасу. Бойові дії розпочалися зненацька, іншого вибору, ніж взяти в руки зброю і піти боротися за рідну землю, у хлопця не було. Історія війни та кохання в сюжеті Ірини Шевчук. Я всю свою життя рос як воїн, як боєць, як відстоював, я завжди відстоював свою якусь позицію. А тому не відступив, коли на сході України і, зокрема, в його рідному Донецьку почалися бойові дії. Я поїхав в Дніпропетровськ, на той момент тільки почалася війна, це був 2014 рік, апрель місяць, кінець апреля місяця, я вступив в Дніпропетровський добровольчий батальйон. Хлопець розповідає, війна розставила крапки над «і». Чимало друзів з дитинства стали його побратимами на полі бою. Та не всі. У всіх різне якесь мнення, точка зору. Многі мої друзі і однокласники пішли воювати за ДНР. А інші люди більш пасивні. Ну, хтось кричав, що Росія, ДНР, не осознавая, що к чому це все приведе. Ці думки навіюють хлопцю сумні спогади. На його обличчі з'являється посмішка, коли згадує про кохану. Нас, можна сказати, познайомила війна. Ми коли взяли Артемовськ, вот, освободили его. Она там проходила практику, она учится в университете в горсовете. Я с ней там познакомился. Кохана бійця добре пам'ятає першу зустріч. Конечно, понравился. Каким же женщинам не нравятся военные? Это романтика, наверное. А ось час, коли хлопець брав участь у бойових діях, пригадує з замиранням серця. На расстоянии очень переживала, что как же, что происходит. Конечно, много не рассказывал. Нині закохані живуть у передмісті Чернівців. Я отримав сюди приглашення від своїх, можна сказати, побратимів. Помогли мені в багатьох нюансах, в життєвих, як-то себе реалізувати, освоїтися. Дали мені якісь можливості, за що я їм дуже благодарен. А от підтримки і допомоги від владників учаснику АТО отримати нелегко, розповідає боєць. Це здається таке впечатлення, що ти нікому не нужен. В принципі, якщо ти ходиш, стучишь, добиваешься, капаешь каким-то чиновникам, бюрократам на мозги, то, возможно, ты каких-то целей и достигаешь. Но это все так в натяжку. Сказати, чого чекає від майбутнього, учасник АТО не наважується. Його життя вже перевернулося в одну мить. Поки для нього найголовніше це. Щоб закінчилась війна і прекратились смерті людей з тої сторони. Ірина Шевчук, Микола Остафі, Чернівецький промінь.